Із 1 грудня зросте прожитковий мінімум. Для працездатних осіб його розмір становить 2684 гривні. Перерахують і мінімальні пенсії. Вони зростуть у середньому на 66 гривень. Мінімальний розмір пенсії зростає до 2093 гривень, тобто на 66 гривень. Це порядка 187 тисяч пенсіонерів у нас в області здійснює перерахунки. Друга категорія пенсіонерів, яким варто очікувати підвищення, це непрацюючі пенсіонери віком до 70 років та які мають стаж не менше 30 років. Їх розмір мінімальної пенсії становитиме не менше 2500 гривень. Зростуть також пенсії у чорнобильців. Всі ті доплати, які пенсіонер на сьогоднішній день має, це в нас і донори, і доплати за учасника бойових дій, і доплати, скажімо, за особливі заслуги, інваліди, загиблі члени сімей. Всім тим пенсіонерам, тобто нашому контингенту, здійснюють так само перерахунки. Крім того, зроблені перерахунки чорнобильцям, втрата годувальника, військовослужбовець і так далі. Загалом пенсії перерахують 187 тисячам пенсіонерів області. У пенсійному фонді також нагадують, що віднедавна займаються і призначенням житлових субсидій і пільг. Фінансування на субсидії проводиться Пенсійним фондом України. Відомості готувалися в управлінні праці соціального захисту населення, а фінансування проводить Пенсійний фонд України. З 1 грудня так же само, на грудень місяць ми очікуємо від соціальної політики відомості, нарахування, вірніше, друкуємо відомості, скоріше всього, це буде на вихідні дні, будемо друкувати відомості, для того, щоб 4 числа передати пошті. Ті отримувачі, які мають право на житлові комунальні послуги і на пільги, вони мають право звертатися як до Пенсійного фонду України, так само у своїх територіальних громадах або сільських радах, де вони і раніше отримували. У переліку документів для оформлення субсидії нічого не змінилося. Єдине, тепер їх можна подати навіть через застосунок «Дія» або мобільний додаток «Пенсійний фонд України». Зробити можна це протягом усього опалювального сезону. Громадянам, що вже отримують пільги чи субсидію, виплати на опалювальний сезон призначаються автоматично.